Уперше без офіційного мітингу, гучних промов та політичних прапорів, та, як і завжди, велелюдно, урочисто і радісно зустрів Миколаїв 70-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Тисячі городян оплесками вітали парад ветеранів, виступи військових оркестрів, шкільної самодіяльності. Разом дарували квіти сивочолим винуватцям свята, схиляли голови перед вічним вогнем. Вперше і справді масовим символом замість так званих георгіївських стрічок став червоно-чорний мак. Проте і носіїв колорадського символу ніхто не займав. Насколько сложно это было организовать, пусть останется за кадром. Мы должны были празднично, торжественно отметить 70-летие Великой Победы. Для нас есть и будет праздник Победы. Одним из самых главных праздников для украинского народа. В этот день мы должны чтить, поздравлять наших ветеранов, уделять как можно больше внимания, потому что их осталось действительно уже очень мало. И мы все, николаевцы, украинцы, должны как можно больше встречаться с ними, дарить им свое время, внимание. Это очень важно, потому что, вы знаете, для них сегодня не главное материальное, для них сегодня главное внимание. Безперечно, заслуженої уваги у День перемоги сподобались і гідні нащадки ветеранів, військові незалежної України. Бійці частин Миколаївського гарнізону також пройшли урочистим маршем, а на центральній площі міста влаштували виставку військової техніки, зокрема тієї, що повернулася з війни на Донбасі. Від імені воїнів-десантників 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади хочу привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни святом Великої Перемоги, а також привітати всіх жителів Миколаєва, Миколаївської області. І побажати всім мирного неба і ходити по своїй Богом даній землі.